У подружжя Марії та Юрія морочило 7 дітей – 5 синів та 2 доньки. Чоловіча частина родини працювала у Чехії на заробітках. До початку війни вони виїхали до Європи. Проте, коли почули, що на рідну землю вдерся окупант, відразу зібрали валізи. І через 2 дні, 26 лютого, були на порозі Рахівського військкомату, де і почалась їх військова служба. І вони поїхали в Чехію після… Десь тепер якраз рік, як вони поїхали. І тут почалася війна 24 лютого, і 27 вони вже приїхали додому. Вони почули, що війна, вони сказали, що якщо війна у нас буде на Україні, вони зразу повернуться і підуть на війну. Ну, вони такі у нас революціонери, такі, вони дуже люблять Україну, любили. Вони все віддавали для того, щоб Україна наша дійсно була, виходила з цієї скрутної ситуації, в якій ми були і є. І вони всі четверо приїхали, і 27-го вони вже були на воєнкоматі. То була неділя, цілий Божий день вони там просиділи, і вже ввечері вони прийшли, щоб мали повістки на руках. Батьки не хотіли відпускати синів, проте ті були непохитні, адже вважали своїм обов'язком захистити рідну землю та відвоювати щасливе майбутнє для власних дітей. Брати поповнили лави територіальної оборони, а вже згодом 128-ї гірсько-штурмової Закарпатської бригади. 15 березня приходить Андрійко, каже, що нас забирають, ми вже від'їжджаємо. Дуже тяжко, мені то було дуже гірко, я знала, що на війну, як ідуть, на війні або перемога, або я буваю і смерть. Так і у нас і сталося. Гуляли, де невозможно. Та тут такі браті двоюрідні, то невозможно. Та й теж вмовити, кожному жалко, але знаєш, що війна є війна. Вже надоїло рабами бути. Хотіли то, щоб вже помінь кращу долю. Діти би хоч мали. Напередодні Великодня у рідне село прийшла сумна звістка. У віці 28 років на війні загинув син пані Марії Іван. Додому його привіз брат. Ми готувалися до Великодня, то був останній тиждень перед Великодня. І в середу рано сестра приходить до мене, дуже така сумна, і не змогла мені сказати. Нема Івана. Загинув Іван. Це була перша страшна звістка. І в суботу перед самого Великодня ми хоронили Іванка. Це була перша втрата. Ті дні я буду споминати до кінця своїх років життя, коли мені подзвонили і сказали перший раз, коли Іванко загинув. То мені ті слова прочуваються ще до цих пір, коли мені сказали за нього. Пройшло 3 тижні, подзвонили в 12 ночі, Андрійко помер. Я не можу просто забути. Не можу з тим змиритися. Як то так? Чому? За що? У чоловіка залишилась дружина та дворічний син Матвій. Хлопчик знає, що батько – герой і пишається бути його дитиною. Синочок приїхав, вони привезли, син Антон привезли Іванка. Він був під тими кулями так само, як і Іван. Вони ледь забрали його з-під тих куль, що він бігав сам, кричав, ридав, чого не мене, я старший. Дуже був великий стерці. Але якось так Бог дав, таку Бог дав силу йому, що вони привезли. Всі зібралися разом і привезли Іванка. Після поховання Івана Андрій та Антон знову відправились на фронт, адже вважали своїм обов'язком помститись за брата. Я вже не хотіла його пускати на війну. Кажу, Андрійку, не йди, куди ти нас старих лишаєш? Залишайся. А він каже, я йду, я за Івана маю йти. Каже, я маю йти, Іван загинув, я маю йти і все. І так вони 2 травня зібралися вже в цій скорі, що привезли Іванка, поїхали. Тут раз прилітає, залітає у блін, там, де вони той бліндаж, і дає йому ноги і так. Він загинутий, поранило з Лазищини чоловіка, він не перший там, ну це була Киселівка. Не встигла родина оговтатись від однієї втрати, як за нею інша. У боях під Миколаївщиною загинув наймолодший син Андрій. Його серце перестало битися 14 травня 2022 року. Я не можу вам того сказати, як це було тяжко дуже. Другого сина під 3 неділі втратити, якому 24 роки, який планував сім'ю жити. Дівчину таку, він хотів, вона закінчила освіту, а після, яка вона якраз у червні місяці мала це захищати. І він думав, що осінню він прийде, зато вони пішли на Бахмут, що їм дадуть там відпуск, вони приїдуть, і він одружиться з нею. Ну так це не вийшло, загинув і другий синок.
Андрію було всього 23. Все життя було попереду. Він мріяв добудувати хату та одружитись. Дуже хотів дітей та створити власну родину. Проте не судилося. Вони дуже любили одне одного. Так. Рідні та близькі згадують Івана та Андрія лише з усмішкою. Кажуть, що чоловіки були роботящі, життєрадісні. Ходили до церкви та понад усе любили батьківщину. То ми всім ділилися, всім, що треба було. Ми радилися, ми нічого не робили один без одного. Усе ми разом то робили. Вони були чесними. Вони ніколи не хотіли нікого ні образити. Вони все казали, най буде так, треба прощати, треба добро робити всім людям. Дуже були хорошими. Щодня родина Морочила проживає ту біль, ту втрату. Батьки виховали справжніх героїв, які віддали за перемогу України найдорожче – власне життя. Пані Марія продовжує допомагати ЗСУ. Каже, що своєю допомогою врятує хоча б одне життя молодого воїна – сина, на якого вдома чекає мати, як колись чекала і вона своїх дітей. Ще троє синів пані Марії зараз знаходяться вдома, проходять реабілітацію після поранення. Ми дякуємо батькам за виховання гідних синів своєї батьківщини. Пам'ять про їх подвиг житиме у серцях українців вічно, адже герої не вмирають.